Друзі, всім привіт, всіх вітаю на каналі у Володі, всіх, хто підписаний, та всіх, хто випадково зайшов. Значить, це відео я хочу пояснити, бо багато є коментарів. Значить, ще раз дивіться, зроблю акцент, пояснити, а не повчати. Тому що є багато запитань в мене. Володь, чого от ти вибрав, чому ти зупинився, от як кажуть, тільки на 12-рамочному вулику корпусному? Ну, дивіться, друзі. Трошки запитання неправильно. Якщо ви слідкуєте за моїм каналом, у мене є також лежаки, у мене є також на українську рамку. Ну так, да, на українську також на 12 рамок. У мене там ще є, лишилося штук 3 8-рамочних, також 2 корпуси. О. Але я з вами погоджуся, я пробачаюсь. Я з вами погоджуся в тому, що так, дійсно, переважно корпусні 12-рамочні вулики. Значить, дивіться, чому я зупинився, чи як ви кажете, що ти вирішив, що це найкращий вулик? Ну, я не вирішив, що найкращий. Ви розумієте, скільки є пасічників, стільки є і думок. Що от в мене цей вулик, значить, цей кращий, в того той вулик, цей кращий. О. Значить, дивіться, чому я зупинився переважно на 12-рамковому корпусному вулику? По-перше, мені подобається тримати гніздо зжатим. Щоб гніздо було зжате. Якщо гніздо зжате, трошки як більше йде розвиток, не більше, швидший розвиток сім'ї. Сім'я себе трошки як комфортніше почуває. Ну, без фанатизму. Бо можна пережати, що буде руїння. Надо за цим слідкувати. І от дивіться, чому не 8, не 10 рамок? Якщо ви 8-рамочному, ну, там нема куди, як кажуть, зжимати. Можна там на 6, потім ви доставили 8, все. Так само 10-рамковий. Я не кажу, що він поганий. 10-рамковий також нормальний, гарний вулик. Але дивіться, ви тримаєте на 6 жати, жати, 8 жати, жати. І 10, бух, пішов, ну як картята. Що роблю я? Я тримаю переважно майже всю весну, ну, більшу половину весни. Я тримаю 6, максимум 7 рамок. А в мене корпус на 12. У мене ще є продихи там і там. Бджолам комфортно, вентиляція гарна, вони себе гарно, як кажуть, почувають. Чому я кажу вентиляція гарна? Кому цікаво або хто слідкує, у мене на каналі є відео модернізація мого дна, як я дна зробив витяжки. Ось, значить, я тримаю на 7 рамках, приходжу в один прекрасний момент, беру заставну, все, бджоли за заставною або на заставні. Я 7 рамок, по краях в мене 2 заставних. О. Значить, все, я тоді ще одненько, не дві, не ета, але вже дивлюся, по взятку там цвітуть садки, не зацвіли садки. Якщо зацвіли садки, я можу вущинку поставити, не обов'язково сушку. Тримаю на зжатому гнізді. Дивлюся, ага, вже пішли, я можу поставити 8 рамок. І так, друзі, надалі. І що, чому мені, це особисто моя думка, чому мені це сподобалось? Тому що, по-перше, в мене є запас, так як в мене 12 рамок. По-друге, я як то видавлюю бджолу в магазин. Я до 10 рамок тримаю не в зжатому гнізді. Тримаю. Навіть вплоть до того, що я можу виїхати на акацію. Я вам скажу, навіть якщо більш зжате гніздо, я дивлюсь, вони ще й садків трошки приносять. Розумієте? Трошки нектару садків приносять. Потім я дивлюся, знову сім'я йде. О, але мені вже потрібно ставити магазин. Значить що? Я гніздо посередині лишаю. Ті кармани нічим не закриваю, то є холстиками закриваю. Не гуляюся я цим, нема коли мені з цим гратися. Я просто гніздо посередині, приблизно в мене вже, ну, будемо рахувати, 10 рамок. Я наверх магазина раз поставив. Все, 10 рамок, але пчели багато, їй немає куди вже діватися. Ви свого роду, як ставите магазин, це також йде розширення. Все. Потім вже ви поступово дивитеся, влаштовує у вас кількість бджоли, займає магазин, все. Значить, хай ще поки сидять на десятки. Якщо ви дивитеся, ага, у них починає у голові проходити вже мисль на роїння, значить, я тоді можу, крім магазина, ще 11-ту рамочку доставити, чи 12-ту. Вже дивитесь по ситуації, як у вас що. Ось така, друзі, що мені чого подобається 12 рамкою, що в мене є куди гратися рамками. Є як їх тримати зжатим, є куди в момент їх розширити. О. І також я ж кажу, що на зжатому гнізді в мене є куди піджимати, мені їх легше, ну це я ж кажу особисто моя думка, мені їх легше видавати наверх в магазин.
Але і буває така ситуація, давиш, а вони не йдуть. Значить що, так як у мене було попереднє моє відео, корпусний на українську рамку вулик, також поставив два магазини, рамку підняв знизу, з розплодом вверх. Все, дивися, пішли собі помаленьку, потихеньку йдуть. Але переважно цей метод працює, що я зжав гніздо, видавив бджолу наверх та й таке. Ось чому, друзі, я зупинився на 12 рамкових корпусних вуликах. Вони мені сподобалися, і я ж кажу, це мій вибір. Я експериментую постійно, у мене, ви ж бачите, нема одного. Трошки погано, тяжко, що на пасіці різна система рамок. Але я вам скажу, що мене влаштовує 12-рамочний корпусний вулик. Всім дякую за увагу. Слава Україні! Героям слава! Перемога обов'язково буде за нами. Підписуємось на мій канал, ставимо палець вверх або палець униз. Не забуваємо коментувати мої відео. З великою повагою до всіх, Володя Коцюбинський. І як завжди, далі буде цікавіше.